Пів метру снігу та 16 градусів морозу. На Західній Україні вирує негода. Де хурделить найбільше і що кажуть синоптики? Наздогін за новим штамом. Розробники вакцин проти ковіду почали адаптувати свої препарати через мутації коронавірусу. Скільки часу піде на удосконалення? Дитячі рахунки. Як в Україні запроваджуватимуть економічний паспорт українця? І яку суму, якщо закон ухвалять, отримують народжені від 2019-го? Знали, але не упередили. Поліція звинувачує батьків підлітка, який влаштував стрілянину у школі в Оксфорді, в замовчуванні намірів, що їм було відомо. Прогулі події України та світу дізнатись в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Понад 13 тисяч нових заражень та 436 смертей. Такою є ковідна статистика на сьогодні. Найбільше інфікувань підтвердили в столиці, на Полтавщині та Одещині. Одужали при цьому майже 23 тисячі. Щепилися проти коронавірусу за минулу добу 216 тисяч. А від початку вакцинальної кампанії понад 13,5 мільйонів українців. Захиститися від омікрону розробники вакцин проти коронавірусу не відкидають, що їм доведеться адаптувати свої препарати до мутованого штаму. Скільки часу на це знадобиться і чи слушно зачекати з щепленням, допоки не з'являться удосконалені вакцини, Тетяна Логунова розкаже. Кожен новий різновид коронавірусу – це виклик для розробників вакцин, а надто, коли йдеться про варіанти з великою кількістю мутацій, такий як омікрон. Щойно ВООЗ офіційно підтвердила його появу, у лабораторіях закипіла робота. Науковці намагаються з'ясувати, наскільки ефективно наявні препарати захищають від зараження новим штамом. Остаточних висновків ще немає. На відміну від припущень, представники фармацевтичних гігантів майже впевнені – наявні препарати будуть менш ефективними проти нового штаму. І розробникам вакцин доведеться їх вдосконалювати. До такого сценарію вже готові у компанії Moderna. У разі, якщо омікрон таки виявиться штамом утікачем, науковці готові за кілька місяців свій препарат адаптувати. Особливість МРНК препаратів у тому, що ми можемо їх швидко змінювати. Якщо нам доведеться розробити нову вакцину, думаю, ми зможемо зробити це на початку наступного року. За 100 днів обіцяє впоратися і компанія Pfizer. Ба більше, цей термін навіть прописаний у контрактах, наприклад, із ЄС. У нашій угоді є таке положення, якщо варіант ковіду виявиться втікачем, компанія Pfizer-BioNTech адаптує вакцину протягом 100 днів. Тому генеральна лінія така. Сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого. Дотримуємося дистанції, зменшуємо кількість соціальних контактів і вакцинуємося. Із щепленнями, зокрема, із бустерними, європейців закликають не зволікати. Адже свіжа вакцинація в будь-якому разі посилює імунний захист організму. Та й нині найпоширенішим у Європі є все-таки штам Дельта, а не Омікрон. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Європі не вщухають антикарантинні протести. 40-тисячна маніфестація відбулася у Відні. Жителі Австрії обурила запровадження нового локдауну та наміри уряду зробити щеплення проти коронавірусу обов'язковим. Минулося без інцидентів. Поліція процесії не заважала, лише нагадувала її учасникам про необхідність вдягнути маски. На акції солідарності з австрійцями вийшли їхні сусіди – німці. По кількасот людей зібралося в Берліні та Франкфурті. Місцеві переживають, що і у Німеччині вакцинація може стати обов'язковою. Сьогодні ми тут заради Австрії, Європи і світу. Тому що ми проти обов'язкової вакцинації. Кожній людині має бути дозволено самі вирішувати, чи робити щеплення. Люди на роботі чи в школі регулярно проходять тести. Має бути якась золота середина. Я ношу маску, дотримуюся всіх правил і не хочу, щоб мене вважали винною у поширенні пандемії. Ми всі робимо свій внесок у боротьбу з хворобою. Кожен по-своєму. Посидіти приходьте, танцювати зась. Такі протиепідемічні обмеження запровадили для берлінських нічних клубів. З огляду на поширення нового штаму коронавірусу. Аби підтримати власників дискотек, такі заклади вирішили не зачиняти. Однак танці заборонили, аби уникнути скупчення незнайомих людей. Це правило діятиме до 2 січня.
Кому ж таки кортить потанцювати, може зробити це на відкритому повітрі. І то лише за наявності ковід-сертифікатів. Знали, що їхня дитина готується убивати, та ніяк не завадили. У США затримали батьків підлітка, який кілька днів тому влаштував бійню у своїй школі. Джеймс та Дженніфер Крамбл висунули обвинувачення у ненавмисному вбивстві, а їхній син Ітан постане перед судом за 4 статтями. Від його рук у вівторок загинули 4 однокласників, поранені ще 7. Що наразі відомо поліції, та чи дійсно цій трагедії можна було зарадити – розбиралася Марина Біленька. Незабаром Різдво. Своєму єдиному сину місіс та містер Крамблі вирішили купити пістолет. Подарунок вручили заздалегідь. Буквально за кілька днів до масового вбивства у школі містечка Оксфорд, що у штаті Мічиган. Того ж дня хлопець у соцмережі опублікував фото зброї. Сьогодні одержав свою нову красуню – 9-міліметровий Сіг Сойер. Питайте, що завгодно, і я відповім. За день до стрілянини вчителька застала Ітана за пошуком боєприпасів в мережі. Сповістила про це і керівництво школи, і батьків. На що мати хлопця відреагувала повідомленням, яке є в розпорядженні поліції. Ха-ха, я не серджуся. Тобі треба навчитися діяти так, щоб тебе не впіймали. У вівторок за кілька годин до нападу педагоги помітили малюнки підлітка. Зобразив зброю закривавлених людей з підписами «Всюди кров! Думки не покидають мене! Допоможіть!». До школи негайно викликали батьків, рекомендували візит до психолога. Та вони не забрали сина, навіть не перевірили його рюкзак на предмет зброї. А вже за кілька годин Ітан відкрив вогонь по однокласниках. Коли з'явилася новина про стрільця на кампусі школи в Оксфорді, Дженніфер Крамблі написала своєму сину, цитую, «Ітане, не роби цього». 15 хвилин по тому Джеймс Крамблі подзвонив у 911. Доповів, що його пістолет зник. Підозрює, що стрілець – його син. Прокурор наголосила, що батьки зреагували, коли вже було пізно. На основі інформації та доказів, які ми зібрали, я оголошую, що батьків стрільця Дженніфер та Джеймса Крамблі звинувачуємо у 4 випадках ненавмисного вбивства. За цими звинуваченнями подружжя Крамблів затримали аж у Детройті. Туди начебто втекли одразу після стрілянини. Це рідкість, але такі прецеденти були в минулому. Загалом батькам висувають обвинувачення, якщо вони знали про певну загрозу, яка стосується дітей. Я живу в Каліфорнії. За нашими законами, зброя в будинку, де живуть малолітні, має зберігатися у безпечному місці. У Мічигані немає таких правил. Самого ж Ітана звинувачують одразу за 4 статтями – тероризм, вбивство 1 ступеня, напад з метою вбивства та зберігання вогнепальної зброї. Свою провину хлопець не визнає. Тим часом усе місто зібралося поблизу школи, де у вівторок лунали постріли. 4 дорогоцінних дітей убиті внаслідок чергового випадку безглуздого насильства у наших школах. Сьогодні ми вшановуємо їхні імена. Ханна, Джастін, Медісон і Тейт. Вони були підлітками, митцями, спортсменами з яскравим майбутнім попереду. Ще 6 учнів та вчителів поранені. Та, дякувати Богу, вони лікуються. Під час зібрання в один момент почалася паніка. Налякані містяни почали тікати геть від сцени. Пізніше стало відомо, одна людина знепритомніла. Та цього було досить, аби люди сприйняли це за ще один напад. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Гелікоптер-порушник. Білорусь звинувачує Україну у порушенні державного кордону. Кажуть, сталося це під час навчання, і наш Мі-8 на кілометр залетів у сусідню країну. Українські прикордонники кажуть, наразі інформації про таке порушення не мають. Білорусь може втратити державність у разі подальшого санкційного тиску. Про це заявив міністр закордонних справ країни Володимир Макей. При цьому посадовець підкреслив, що в такому разі Євросоюз втратить Білорусь назавжди. І це, мовляв, не на користь Європи. Нагадаю, напередодні ЄС, США, Канада та Велика Британія запровадили черговий пакет санкцій проти режиму Лукашенка. Мінськ закликають вжити заходів для припинення міграційної кризи на кордоні з ЄС, а також сісти за стіл переговорів з демократичною опозицією. На це уряд Білорусі пообіцяв відповісти асиметричними санкціями.
Україна на порядку денному. Байден та Путін домовилися про дату переговорів. Розмова запланована на вечір 7 грудня. Президенти мають обговорити ситуацію навколо України та ще цілу низку питань. Ставка на молодь. Стипендіатів в Україні стане більше. Кабмін змінив порядок виплати грошової допомоги студентам, а точніше повернув колишню норму про кількість одержувачів. Відтепер 40-45% студентів-державників матимуть матеріальну підтримку. Ліміт для кожного факультету однаковий. Його щомісячно визначатиме вчена рада. Нагадаю, з 1 січня нового року в Україні зросте і розмір стипендій у 1,5-2,5 рази, в залежності від рівня освіти. А от на виплату академічних стипендій у наступному році передбачено понад 5 мільярдів гривень. Міністерство освіти та науки загалом отримає на 14 мільярдів гривень більше, ніж цьогоріч. Додадуть коштів також медицині та інфраструктурі, принаймні так прописали нардепи у бюджеті 2022. А от які програми залишилися поза увагою обранців і кому доведеться затягти паски, у статтях кошторису розбирався Даніл Снісар. З новими законами нові надходження. Доходи бюджету на наступний рік нардепи перерахували між першим і другим читанням. Зрештою, заклали додаткових майже 55 мільярдів гривень. Відповідно, на приблизно таку ж суму збільшили і видатків. Це, власне, за рахунок того, що ми прийняли законопроект 5600, який, по великому рахунку, є ресурсним. І за рахунок очікуваного збільшення зборів від ренти, від податків, ряду податків, від акцизу, ми сподіваємось відповідно мати додаткові надходження на цю суму і відповідно збільшили видаткову частину. Тобто за рахунок податків, які платитимуть підприємці за користування землею, продаж власної продукції, збільшений екологічний податок за викиди в повітря окремих забруднюючих речовин та від рентних платежів з видобутку газу. Але куди ці гроші підуть? Кабінету міністра на 2 мільярди увеличились виплати. При этом забрали 1,5 мільярда гривень на обустройство столових в школах. При этом еще добавили 500 мільйонів на так называемый університет президента. Тобто вони себе обеспечили повністю. Ми вважаємо, що цей бюджет антисоціальний, він для чиновників, а не для людей. У плюсі правоохоронці на фінансування МВС направлять трохи менше, як 100 мільярдів гривень. Прокуратура з СБУ разом ще 30 мільярдів, ДБР, НАЗК, НАБУ, новостворене бюро економічної безпеки. То виходить, що коштів сукупних на фінансування правоохоронних органів виділяється навіть більше, ніж на армію. Далі погашення боргів. Теж велика частка. Далі 201 мільярд, як я казала, це дотація пенсійному фонду. Ну і відповідно далі от на ці всі інфраструктурні проекти і на всі обіцянки президента. Вакцинованим, на створення національного перевізника, на кіно, на добудову пам'ятника музею Майдана, пам'ятника Голодомора і так далі, так далі. От якби всі ці додаткові 55 мільярдів, їх отак розмазали по різних бюджетних програмах. Соціальний блок майже без змін. Мінімалку підвищать у жовтні і лише на 200 гривень. Прожитковий мінімум – 2600 гривень. Це при тому, що за даними Держстату, він має бути чи не удвічі більшим. Для працездатної особи цей прожитковий мінімум сьогодні становить 5082 гривні. Для непрацездатної особи – 3800 гривень на місяць. Це те, що є на сайті Мінсоцполітики. Може зайти подивитися. Ми відкриваємо з вами бюджет, ми дивимося, прожитковий мінімум 2,5 тисячі гривень. Чому це настільки важливо? Тому що від цієї цифри залежить 150 інших показників державного бюджету. А цей розмір більшості соціальних виплат і мінімальної пенсії суттєво зекономить влада і на субсидіях. Мінус майже 9 мільярдів у порівнянні з цим роком. Справді, влада не подумала про тих людей, які є пенсіонерами вже сьогодні. Не подумала про тих людей, які є малозабезпеченими і яким на якісь виплати, яким впливає мінімальний прожитковий мінімум. Тобто, в першу чергу, йде акцент і пріоритети на великі інфраструктурні будівельні ремонтні проєкти. Переконавшись у тому, що інвестиції, приватні інвестиції в Україну в достатній кількості не заходять, влада вирішила профінансувати
всі необхідні інвестиційні видатки за рахунок платників податків з коштів державного бюджету. Хоча одне, але суттєве соціальне покращення все ж є. Фінансування програми медичних видатків у бюджеті порівняно з 2021-м збільшили на 34 мільярди. Зарплату медикам планують підняти до 20 тисяч гривень на місяць. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Антисоціальні в опозиції не задоволені головним кошторисом країни на 2022 рік, зокрема його видатками на соціальні програми. Їх вважають недостатніми, а сам кошторис, на думку політиків, ставить українську економіку у пряму залежність від внутрішніх та міжнародних запозичень. 43,5% доходної частини бюджету – це заимствування. Тобто для того, щоб потратити, треба одолжити 43,5% доходной части, то есть наполнить за счет заимствования внутренних и внешних, потому что без этого страна не может жить. То есть мы на себя не зарабатываем, мы себя не можем обеспечить, страну и людей, и при этом рассказываем про какие-то прожекты, иначе я это назвать не могу, в вопросах того, каким будет будущее. Ситуація з заборгованістю по зарплаті в Україні катастрофічна. Борги перевищують 4 мільярда гривень, і левова частка припадає на промисловість. Чому в країні склалась така ситуація і чи реагує на це влада? Цікавилися наші кореспонденти. Місто Біляївка. Вже 8 місяців тут не отримують зарплату працівники комунальних аптек. Сума боргу майже 2 мільйони гривень. Мені жалко. От це все розвалилось на моїх очах. Мені дуже жалко. Тому що аптека була прибильна і ніколи не думала, що отак от можна із аптеки зробити взагалі пусте місце. Криза почалася навесні. Тоді райрада пообіцяла забезпечити аптеки медпрепаратами, але обіцянку так і не виконала. Відтак продавати просто нічого. Чиновники відмовчуються, а працівники вже не знають, за що їжу купувати. Ми просто дійшли до краю, майже 50 писем написали во всі інстанції, але більше всього, звісно, Одеський районний совет. Реакції ніякої. І такі історії формують загальну суму заборгованості по зарплаті. На Одещині протягом 3 місяців вона поступово зменшувалася, але й досі це десятки мільйонів гривень. Останні дані – 75 мільйонів. Сільське господарство – майже 11 мільйонів. Досить велика сума боргу у нас по операціям з нерухомістю – 9,5 мільйонів. І охорона здоров'я та надання соціальної допомоги. Тут у нас 7,5 мільйонів. Виправити ситуацію зможе розвиток економіки, кажуть у Федерації профспілок України. А для цього влада має підтримувати вітчизняного виробника, зменшити податкове навантаження на бізнес та зупинити відтік кадрів за кордон. Що ж до заборгованості із зарплати, це пряме порушення Конституції, яке вимагає адекватної реакції правоохоронних органів. Я работник, работаю на вашем предприятии. Я выпустил продукцию. Если вы ее не продали, это ваша вина. Вы не изучили рынок сбыта. Если вы ее продали и положили себе в карман, а со мной не рассчитались, это вдвойне вред. Поэтому я считаю, церемониться здесь нечего. Если вы руководитель, вы знали, на что вы идете. Що стосується загальної суми заборгованості по країні, то вона вже перевищила 4 мільярди гривень. І це лише офіційні дані. Експерти кажуть, насправді цифра значно більша, адже тут не врахований бізнес, що працює в тіні. Тобто цифра 4 мільярди гривень, вона астрономічна, але і вона занижена. Більше того, якщо порівнювати з 1 января 2021 року, у нас за 10 місяців в цілому по країні заборгованість по зарплаті збільшилась на 50%. На 50% это в полтора раза. То есть такими темпами мы скоро войдем в состояние вот перестроечной экономики, когда были тотальнейшие долги по зарплатам, зарплаты не платились годами, когда были верные отключения. Вот мы под руководством мудрим, в кавичках, руководством слуг народа, ми движемося іменно к этому. Найбільша заборгованість по зарплаті у Донецькій, Дніпропетровській, Харківській областях та у місті Києві. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». 10 тисяч доларів кожному повнолітньому новонародженим українцям платитимуть гроші за використання надр держави. Кошти зберігатимуться на банківських рахунках 18 років, і тільки потім їх можна буде отримати. Чи вистачить коштів усім та на що їх можна буде витратити? Василь Бугайчик цікавився. Ми спрямуємо ці кошти саме на наших дітей. Тому до 10 грудня
Цього року вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Ось так під гучні овації президент анонсував економічний паспорт українця. У чому його суть? Плата за використання надр має ось сісти на рахунках дітей. Олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Але претендувати на ці щедроти зможуть не всі українські діти, а лише ті, хто народився починаючи з 2019 року або з 2023. Сьогодні у цьому пологовому будинку народилося 9 малят. І якщо закон приймуть, то через 18 років кожному обіцяють заплатити щонайменше по 10 тисяч доларів. А за сміливішими підрахунками і того більше, депутати від слуг навіть цифру у 20 тисяч доларів назвали. І ще трохи арифметики. В Україні щороку народжується понад 300 тисяч немовлят. Якщо брати в розрахунок суму в 10 тисяч доларів, то виходить, на них потрібна сума в 3 мільярди зелених. Для бюджету країни це цілком реальна цифра. Щоб за 18 років було 10 тисяч доларів, то треба було б зараз покласти десь 36 тисяч гривень. І поповнювати цей рахунок десь на 3 тисячі гривень щороку. До речі, в законопроекті прописано, що отримати кошти можна буде і до повноліття, але тільки за однієї умови. Якщо дитина хвора, якщо хвора на якісь тяжкі захворювання, то тоді можна буде зняти раніше ці кошти і використати їх на лікування. Взагалі ідея платити за надра своїм громадянам не нова. Приміром, у Кувейті кожне немовля отримує 3 тисячі доларів, а жителям Аляски щороку платять близько тисячі зелених. Є багато прикладів. Зазвичай це країни, які там багаті на нафту, газ. У нас нафтових покладів нема, а українці сприймають президентську ініціативу полярно. Хтось з оптимізмом. Якщо така ініціатива, вона, якщо ви підтримуєте, якщо вона отримає своє продовження, звісно, ми будемо раді. Хтось із великою долею скепсису. Ну, це дуже погана ідея, тому що, як мінімум, це в українських реаліях не вийде, так. І експерти із цим погоджуються, бо ці дитячі гроші мають накопичуватися у спеціальному фонді. І саме в цьому вже закладений високий ризик. Взагалі фонд виглядає привабливіше, але не впевнена, що в умовах України. Тому що, як ми знаємо, в нас дуже високі ризики корупції. І є ризики, що ці кошти будуть якимсь чином розкрадені або не до кінця виплачені. Цьогоріч розглянути законопроєкт депутати вже не встигнуть. Тож, якщо за економічний паспорт українця таки проголосують, то програма запрацює з 2023 року. Василь Богайчик, Анна Каменєва та Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Заборона на немовлят у британському парламенті. Депутатці Стелі Крізі не дозволили взяти участь у засіданні з тримісячною дитиною на руках. Хоча це не перший випадок, коли народні обраниці приходять на роботу з новонародженими. Чому правила змінилися і чому британські парламентарки обирають кар'єру, а не декрет, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Лейбористка Стелла Крізі мала би бути в декреті. Її синові лише 3 місяці від народження. Але жінка не хоче пропускати важливих зустрічей і засідань, адже представляє в парламенті виборців свого округу і мусить обстоювати їхні інтереси. Хай навіть із дитиною на руках. Наш парламент залишився одним із тих небагатьох місць України, де молоду маму, коли вона приходить на роботу під час декрету, за це критикують, а не підтримують. Знаю, що декілька моїх колег не фанати матерів у будівлі, яку називають матір'ю всіх парламентів. Малюк Крізі чемно проспав усі дебати стосовно надмірних передсвяткових витрат і боргів. У залі засідань теж не видав ані звуку. Дозвольте привітати вас із досконалою поведінкою немовляти. Мої діти, звичайно, теж ідеальні в усіх розуміннях, але я не впевнений, що вони були б такими ж сумирними протягом усього часу парламентських дебатів. Утім, добра поведінка немовляти не вплинула на подальшу заборону на відвідини зали. Як виявилося, такими є правила роботи парламенту. Не займати місця в залі в супроводі дитини, не стояти в жодному з кінців зали під час голосування. Хоча раніше на це правило заплющували очі. Сама Крізі неодноразово приходила в парламент із старшою дочкою, коли та була немовлям. Інші народні обраниці теж відвідували засідання з новонародженими і викликали лише захоплення в колег.
Дозвольте мені привітати малюка Габріеля, і я намагатимуся говорити монотонно і тихо, щоб не викликати гучного сміху. Прийти на роботу з немовлям давно вже не дивина. 4 роки тому сенаторка австралійського парламенту навіть годувала доньку під час голосування, а прем'єрка Нової Зеландії стала першою у світі, хто взяв малюка на засідання найвищого розряду Генеральної асамблеї ООН. Джасінда Ардерн завагітніла на посаді глави уряду, і її чоловік узяв на себе всі обов'язки з догляду за дитиною. Дорогенька, ти вже мала би бути в ліжку. Час спати. Вертайся, я прийду до тебе за мить. Вибачте, я думала, що це була чудова нагода вийти у прямий ефір. Утім, чимало британських депутатів дратує присутність дітей у парламенті, і вони вимагають від матусь дотримуватися правил. Ця палата має працювати професійно, без жодних порушень спокою. Я розумію, що до такої можливості є багато думок. І до мене зверталося чимало депутатів із найрізноманітнішими поглядами. Тому я попросив голову комітету з процедур переглянути це питання і надати нам рекомендації. Це звернення спікера депутатка Крізі дивилася вже по телевізору, бо напередодні отримала листа із вказівкою не з'являтися в залі з малюком. Правила для новоспечених матерів у британському парламенті відрізняються від загальноприйнятих у країні. Депутати не є найманими працівниками, тому, приміром, декрет для жінок не передбачений взагалі, бо за нормами демократії ніхто не зможе замінити їх на посаді. І дуже ймовірно, що після цього скандалу деякі правила таки змінять. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Перші зимові вихідні видалися морозними і сніжними на заході України. У Карпатах температура опустилася до мінус 16, а на перевалах навіть встановили мобільні групи пункту обігріву. Тож рятувальники закликають туристів найближчим часом утриматися від походів у гори. Більше про погодні примхи у нашому сюжеті. Під мокрим снігом та у темряві зима залишила частину Західної України без електрики, а вночі вдарив мороз. Мокрий сніг на дротах замерз і спричинив пориви. Близько 100 населених пунктів Львівщини та Івано-Франківщини опинилися без світла. Зимова погода випробовує водіїв на обережність, а шляховиків на оперативність. На Рівненщині снігопади припинились, а температура місцями опустилася до мінус 8 градусів і перетворила автошляхи на ковзанку. Аби подолати наслідки негоди, на дорогах ще зночі працювала спецтехніка. Розчищали та посипали міжнародні та обласні траси. Вже на понеділок синоптики знову прогнозують опади на заході, півночі та в центрі України. Не спадатимуть найближчим часом і морози, тому водіїв закликають бути максимально обережними на замерзлих дорогах. Кому проблеми, а кому розваги. Кучугури, снігу намело і на карпатських перевалах. Висота заметів подекуди сягає пів метра, а мороз опустився до мінус 16 градусів. Казкові краєвиди радують відпочивальників гірськолижних курортів. А поруч із трасами на перевалах рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву. Працюватимуть вони цілодобово. Христина Шенко, Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал «Інтер». Північ Перу потерпає через сильні підтоплення. Лише 5 днів тому цей самий регіон сколихнув потужний землетрус. І ось нове випробування. З берегів вийшла місцева річка. І сильові потоки залили мулом засипані камінням дороги. Деякі поселення опинилися відрізаними від світу. Багато мешканців залишилися просто неба, втративши увесь пожиток. Гуманітарну допомогу у постраждалий регіон доправляють гелікоптерами. Про жертв та постраждалих поки не повідомляють. Річка залила все грязюкою і повернутися ніде. Ми працюємо, пити хочеться, але ми все ще тут. Абсолютно всі наші речі лишилися там. Можливо, вдасться зібрати хоч трохи дров або ще щось. Венецію затопило, під водою опинилася знаменита туристична принада – площа Сан-Марко. Рівень води піднявся майже на 1 метр, але це в межах норми для так званого сезону високих припливів, який нині триває. Аби перехожі не замочили ніг, через площі та вулиці перекинули спеціальні дерев'яні містки. Однак багато гостей міста воліють взути спеціальне взуття, адже мало де ще у світі матимуть нагоду пройтися старовинною бруківкою по коліна у воді.
Рідкісне сонячне затемнення сьогодні мали нагоду спостерігати жителі південної півкулі. Тінь від місяця повністю зайшла на сонячний диск. На кілька хвилин затулила світило, перетворивши день на ніч. Унікальність саме цього астрономічного явища в тому, що його рух відбувався зі сходу на захід. Його максимальну фазу можна було спостерігати в Антарктиді. Попереднє таке затемнення відбулося 18 років тому, а наступне відбудеться 15 грудня 2039 року. Коштовності Жозефіни Бонапарт пустять з молотка. На торги виставлять діадему та інші прикраси, що належали дружині Наполеона. Ювелірні вироби найвищої якості виготовлені 1805 року у стилі неокласицизм. Упродовж 150 років вони зберігалися в приватній колекції у Великій Британії. За історичні лоти аукціонний дім Сотбіс розраховує вторгувати близько 500 000 фунтів стерлінгів. Ніколи не знаєш, кого з цивільних осіб можна побачити у таких коштовностях на весільній церемонії. Однак загалом ми очікуємо, що хтось купить прикраси для приватної колекції, або ж справдяться наші великі сподівання і ці предмети передадуть музею, щоб їх знову могли виставити на публічний огляд. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.